Доброго дня всім. Мене звати Василь, я... Доброго дня всім. Мене звати Василь, я, чи просто Вася, я розповім вам про стирання пам'яті. Отже, уявіть, що існує технологія, яка дозволяє вам стирати пам'ять, вам або іншим людям. Як ви думаєте, як її можна було б використовувати? Є якісь думки? Глядачів. На, будь ласка. Політичних мотивах. Політичних мотивах. Добре, як ще? Як би ви використовували в особистому житті, може? Втрати погані. Забути кохану. Гарне застосування. Ще які варіанти? Втрати хороше, переживати знову. Теж класна стратегія, так? Хороший варіант, так? Добре, насправді, щодо стирати погане. Наприклад, можна стерти спогади із вчорашнього вечора з того, що сталося після третьої пляшки, правильно? Наприклад, і в себе, і в інших. Ніхто не пам'ятає, нічого не сталося, все окей. Можна також стирати пам'ять про якісь обіцянки. От дав обіцянку, забув, і не треба її виконувати, і потім сидіти, жаліти, думати, а чого ж я таке обіцяв. Да? А можна, звичайно, як вже говорили, стирати пам'ять про якусь нещасливе кохання, так як це зробив головний герой «Вічного сяєва чистого розуму». Тобто сфера для застосувань величезна насправді, так? А, добре, але все ж таки для того, щоб розповісти про те, як ми можемо дійти до технології стирання пам'яті, потрібно розглянути такі питання. Механізми пам'яті людини, методи стирання пам'яті тварин, тому що все, що ми робимо, спочатку робимо на тваринах. І, власне, найцікавіше – це стирання пам'яті людей. Отже, щодо механізмів пам'яті людини. Треба розібратися, що таке пам'ять. Отже, пам'ять – це процес кодування, зберігання та відтворення інформації. От таке от просте, універсальне визначення. Якщо ми розбираємось, що таке пам'ять із біологічної точки зору, так, є різні класифікації пам'яті, і тут наведена одна з них. Пам'ять класифікують на короткочасну або ж робочу, яка триває декілька хвилин, і довготривалу пам'ять. В свою чергу, довготривала поділяється на свідому експліцитну або несвідому. Свідома – це ті спогади, які ми можемо викликати в своїй голові таким сильовим, вольовим зусиллям. Так? От я захотів подумати про лимон, я подумав про лимон. Окей. Цей вид пам'яті нас цікавить найбільше. Вона поділяється на епізодичну, це власний досвід. От те, що я вас бачу зараз тут, я потім буду згадувати, це мій досвід, це моя епізодична пам'ять. І семантична, це якісь факти, якісь знання про світ, які ви отримали не безпосередньо. Так? Тобто я знаю, що потенційним президентом США може стати хто? Дональд Трамп, наприклад. Так? Отже, саме ці два види пам'яті нас будуть найбільше цікавити в контексті стирання. Але все ж таки пам'ять біологічна – це є властивість мозку. Тому треба її розглянути як одну із функцій мозку. Мозок людини – це ніщо інше, як 86 мільярдів нейронів, от тут зображені вони. Нейрони – це нервові клітини, які складаються от з таких потовщень, це їхні тіла, і таких відростків, довгих-довгих ланцюгів. І вони між собою поєднані в мережу. Оці всі 86 мільярдів нейронів поєднані в мережу. І вони передають сигнали. Один нейрон іншому, інший назад і вперед. Так, власне, працює наш мозок. Тоді виникає питання, а де ж пам'ять? Виявляється, що зараз така загальноприйнята теорія, що ці зв'язки між різними нервовими клітинами, вони можуть або посилюватися, або послаблюватися під впливом якогось зовнішнього досвіду. От. Власне, це і є механізмом пам'яті. Зокрема, на такому прикладі ми можемо це розглянути. Припустимо, що ви молодий хлопець, який зустрів красиву дівчину. Він побачив, що вона красива, так? Крім того, що вона красива, в неї ще й офігенні парфуми. Він теж це встиг помітити, і в неї дуже-дуже-дуже ніжна шкіра. Отже, цей хлопець отримує про це все сигнали, так? А в нього в голові що твориться? В нього в голові є різні мережі нервових клітин, які між собою поєднані,
Але от слабкими зв'язками. Ці символи означають слабкі зв'язки. І коли він одночасно або на протязі якогось короткого часу отримує ці стимули, що відбувається? Відбувається одночасна активація цих мереж нервових клітин в голові. От. І утворення сильних зв'язків. Отже, зв'язки були такі доволі слабкі, а стали сильними. Ну, зрозуміло, що ви, тобто цей хлопець, повертається додому щасливий, думає, коли там вже наступне побачення, але потім розуміє, що нічого крім імені цієї дівчини в нього немає. Ну, що тут скажеш, да? Буває. І тоді, коли він через 2 тижні буде сидіти в кафешці і думати про якісь свої турботи, раптом він почує цей той самий запах, який він чув тільки раз в житті, тільки того вечора. І раптом активується мережа нейронів, та ж сама, і він пригадує всі моменти, всі спогади того вечора. Так працює наша пам'ять на рівні клітин. Це можна, звичайно, прослідкувати. Це тяжі, про які я вам говорив, тобто ці зв'язки між нервовими клітинами, і бачимо, що спочатку нічого немає між цими двома тяжами, а потім, коли ми отримуємо новий досвід, з'являється така от штучка, ну, називається вона дендритний супик, але це не важливо. Тобто чітко це можна фіксувати в матеріальному вигляді, тобто пам'ять цілком матеріальне явище. Зрозуміло, що одними клітинними механізмами ми не обійдемося. Треба розглянути більш системні механізми. Справа в тому, що в мозку є різні частини, які відповідають за різні функції. І пам'ять – це не функція всього мозку. Тобто можна видалити, наприклад, оцю частину мозку, і людина спокійно буде пам'ятати, це ніяк не вплине на функціонування пам'яті. Однак було знайдено таку частину мозку, яка є ключовою для формування пам'яті. Оця синя структура, яка називається гіпокамп, з грецької морський коник. Ну, я не знаю, що вживали відкривачі гіпокампу, але вони подумали, що ця от структура схожа на морського коника якимось чином. Тому її так і назвали. Отже, що робить ця структура? Ця структура переводить пам'ять із короткочасної в довготривалу. І що цікаво, що в 60-х роках був славнозвісний пацієнт H.M. Генрі Моррісон, якому через медичні проблеми було видалено, зокрема, цю частину мозку разом із гіпокампом. І після цього Генрі, бідний Генрі, не міг формувати жодних нових спогадів. Тобто він приходив до свого лікаря Бренди і бачив її кожного дня, ніби в перший раз. А потім через 5 хвилин ніби знову в перший раз, а через 5 хвилин ніби знову в перший раз. Тому це такі перші свідчення на прикладі людей, що гіпокамп важливий саме для пам'яті. Що цікаво, що старі спогади Генрі пам'ятав. Він пам'ятав, як його звати, пам'ятав, що він не одружений, і пам'ятав, де живе. Все ж таки, ці спогади, для цих спогадів не потрібен гіпокамп, і ми пізніше пояснимо, чому. Отже, що саме робить гіпокамп? Як він бере участь в процесі консолідації? Консолідація, як я сказав, це перехід із короткотривалої пам'яті в довготривалу. Отже, дивіться, будь-які сенсорні стимули, які ми отримуємо, зорові, слухові і так далі, вони надходять до відповідної сенсорної кори у нашому мозку. А потім сигнали з цих зон кори інтегруються, всі разом збираються в гіпокампі. Оце, власне, така його функція. Тут це яскравіше зображено, отже, це клітини, певний набір, певний паттерн нервових клітин у корі, які активуються при якомусь сенсорному відчутті, і відбувається передача сигналу в гіпокамп. Далі відбувається консолідація, вона особливо активно відбувається під час сну. Тобто гіпокамп, що він робить? Він робить зв'язки, які були між нейронами кори доволі слабкими, дуже-дуже-дуже міцними. Отже, власне, це така його функція. Ну і потім гіпокамп готовий знову-знову новий день кодувати нові спогади. Добре. Тут показано, наприклад, як гіпокамп бере участь в пригадуванні. Отже, якийсь набір нейронів в корі, він активується при певному досвіді, посилає сигнал гіпокамп. Далі будь-які
будь-які ознаки, які були присутні в цьому досвіді, можуть нас викликати пригадування, так? Пригадування через гіпокамп того всієї картини, всього досвіду, який у нас був, коли, ну, в цьому випадку. І цей слайд пояснює випадок Генрі Моррісона, так? Тобто якому не потрібен був гіпокамп для того, щоб пам'ятати, хто він, пам'ятати, як його звати і де він живе. Так? Тобто припускається, що ті спогади, які вже давно в нас існують, вони суто розташовані в корі і для пригадування абсолютно не потрібен гіпокамп. Добре, але все ж таки ми маємо поговорити про стирання, да? не дуже занудно, ні? Окей, давайте будемо стирати тоді. Ну, для цього ще треба трошки позанудствувати. Але недовго. Окей. Тут зображена загальна схема нервової клітини. Уявимо, що це нервова клітина. Основна її функція – це всередині клітини мати заряд мінус, підтримувати постійно, а назовні, з зовнішнього боку мембрани, плюс. Так вони в нормі знаходяться, тут є різниця потенціалів, так звана. Це такий базовий стан клітини. Але надалі можливий перехід можливий цієї клітини або в збуджений стан, або навпаки в гальмування, інгібування, так звана. Отже, що відбувається у випадку з інгібуванням? У випадку з інгібуванням оцих плюсів зовні стає ще більше, ніж було в основному стані, і мінусів всередині стає ще більше, ніж було. Тобто посилюється різниця зарядів з обох боків мембран. У випадку зі збудженням відбувається щось зовсім інше. Тобто плюси починають розташовуватися всередині клітини, так? А мінуси – зовні клітини. Власне, це активація і інгібування нервової клітини. І що цікаво, що не так давно, на початку 2000-х років, були виявлені білки, як відомо, білки – це такі функціональні молекули, які виконують дуже багато ролей в нашому організмі. Зокрема, ці молекули, ці білки були виділені із бактерій та водоростей. І що цікаво, що вони здатні впливати якраз на оце перенесення зарядів. То туди, то сюди, там, чи всередину, чи зовні. Наприклад, отакий білок, як канал родопсину, тут зображений. Коли на нього посвітити світлом, це ще цікава річ, те, що ці білки є чутливими до світла, і вони починають впускати заряди в певному напрямку, тільки тоді, коли ми їх активуємо довжиною світлом певної довжини хвилі. В даному випадку це світло довжиною хвилі 470 нанометрів. Отже, ми світимо на білок оцей, і він починає пропускати всередину клітини іони натрію. Іони натрію – це плюсики. А от він починає пропускати плюсики, а входження плюсиків – це що? Ми пам'ятаємо. Входження плюсиків, так, коли плюсики заходять всередину, змінюється отут заряд. Це є збудження. Отже, таким чином можна, як бачимо, коли ми світимо, клітина – це активація клітини, можна збуджувати клітину, можна її активізувати. У випадку галородопсину, іншого такого білка, який активується світлом іншої довжини хвилі і пропускає вже іони хлору, вже мінуси, можливо навпаки інгібувати, тобто тут нервова клітина була активна, так? Але коли ми світимо, в цей момент нервова клітина починає загальмовуватися, тобто її активність зникає. Отже, вчені, от схема, яка це яскраво показує, значить світлом такої довжини хвилі ми можемо інгібувати нейрони, їх гальмувати, а світлом такої довжини хвилі, за умови, що тут в цій клітині будуть присутні відповідні білки, ми можемо збуджувати ці клітини. І цей метод, який отримав назву оптогенетика, вже активно використовується, був визнаний методом року у 2010-му журналом Science. Отже, як він працює? Створюється генетична конструкція, тобто ДНК, з якої будуть синтезуватися відповідні оці світлочутливі білки. Вони упаковуються в спеціальний вірус. Вірус потрібен для того, щоб розмножити цю конструкцію, ну, вже в живому організмі. Далі ця конструкція вводиться у відповідну якусь частину мозку щура, гризуна, там, миші якоїсь іншої, для того, щоб провести подальші маніпуляції. Так, ми, залежно від того, яку частину мозку ми введемо, ми відповідно саме ту частину будемо нею маніпулювати, або її активувати, або її інгібувати.
Далі відбувається імплантація от такого шнура, такого, для того, щоб доставити світло. Зрозуміло, що активувати ці білки нам потрібно світлом, тому нам потрібно ще якось доставити в дане місце світло. Отже, бачимо, що якщо ми посвітимо світлом 470 нанометрів довжини хвилі, і відбудеться активація нейрону нервової клітини в тому місці, куди ми доставили цю генетичну конструкцію, де напрацювався оцей білок. І це зараз застосовується дуже багато де у світі. Ну, зокрема, на цьому прикладі в мишку імплантували якраз і цей шнур, і ввели саму конструкцію в моторну кору. І коли вчені починають стимулювати, відео трошки підвисає, але ми бачимо, що вони викликають от такі от характерні рухові реакції. Мишка починає бігати по колу. Тобто вже можна керувати діяльністю як мишки, як мінімум. Окей. Інший приклад – це вчені стимулюють центр голоду в щура. Бачите, який щур жирний? От. А вони все одно стимулюють. І показано, що який би він не був жирний, йому все одно. Ви стимулюєте цей центр, і в ньому, в щура, активується поведінка пошуку їжі. Як тільки активації немає, щур залишає їжу, починає там мандрувати, досліджувати оці величезні території незвідані, які в нього є. Отже, це те, що насправді вже робиться. Але ми говоримо зараз про пам'ять, так? І що цікаво, що експерименти з пам'яттю виглядають на відео, принаймні, не так ефектно, але якщо вникнути в суть, тоді це можемо зрозуміти, що це не менш круто. Наприклад, в даному випадку вчені гралися з пам'яттю. Вони то її вмикали, то її вимикали. Яким чином? Значить, знову ж таки використовували мишку. Мишку ставили в клітку, де в неї був важіль. Ну і миші, ви знаєте, вони такі допитливі створіння. Вони час від часу гуляють по цій клітці, натискають відважіль, на важіль, їм цікаво, що ж відбудеться. І коли мишка натискала на важіль, її вдаряли струмом. Ну це такий типовий умовний рефлекс за Павлова. Зрозуміло, що після того, як мишку вдаряли струмом, це частота натискання на важіль, ніхто не хотів після цього натискати на важіль. Тобто частота натискання на важіль впала. В мишки є пам'ять про те, що якщо вона натисне на важіль, її будуть бити струмом. Однак, якщо вчені загальмують активність цих клітин, так, бачимо, що відновлюється частота натискання на важіль. Мишка забуває про те, що її після цього будуть бити струмом. А потім вчені знову активують. Знову активують ці нервові клітини, що відповідають за дану пам'ять, так? І знову мишка пригадує всі негативні моменти, пов'язані з відчуттям струму, і боїться натискати на важіль. А потім вони знову блокують, а потім знову активують. Таким чином, такі не дуже гуманні вчені активували чи блокували пам'ять у мишей. Насправді є дуже багато експериментів з використанням методу оптогенетики для маніпуляції над пам'яттю. Ну і ще два із них я представлю, були виконані в інституті MIT. Думаю, хтось знає, що це дуже-дуже крутий рівень. Так от, в даному випадку вченим вдалося ідентифікувати в мозку ту мережу, яка відповідає за страх. І коли вони стимулювали світлом активність цих нервових клітин, бачимо, що збільшується відповідь. А відповідь у мишей на страх – це зазвичай вони завмирають і намагаються, щоб їх ніхто не помітив, щоб їх ніхто не бив. Це так званий фрізінг. Тобто, коли ми стимулюємо нейрони, що відповідають за страх, значить зростає частота такого завмирання. Коли ж вимикаємо світло, знову вона падає. Знову вмикаємо, знову завмирання зростає. Ще більш цікавий експеримент був виконаний в тій же лабораторії. Це створення фальшивих спогадів мишки. Тобто зрозуміло, що у світі тварин, у світі лабораторій, вчені вже пішли набагато далі, ніж просто стирання пам'яті. Їм вже не цікаво стирати пам'ять. Їм вже цікаво, а давайте ми мишці зробимо так, щоб вона взагалі нічого не розуміла, що вона творить. Значить, гризуна помістили в синю коробочку і ввели, зрозуміло, перед цим в мозок конструкцію для того, щоб ідентифікувати ті нервові клітини,
що активується при дослідженні цією мишкою коробочки. Тобто мишка ходить, досліджує коробочку, в неї там якісь нейрони активуються, що відповідають за формування пам'яті про цю коробку, так? І вчені це можуть детектувати. Потім мишку переміщують в іншу коробочку, червону. Далі активують ті оці клітини, які були, які працювали в синій коробці. Тобто мишка в червоній, але вона думає, що вона в синій. Тому що ці злісні вчені взяли і активували нейрони синьої коробочки. Вона думає, що вона в синій. І якщо їй в цей момент нанести удар струмом, так, ну зрозуміло, відбувається формування умовного рефлексу, як і в попередньому досліді. Але що цікаво, якщо даного гризуна перемістити назад в синю коробочку, незважаючи на те, що в синій коробці миша ніколи не отримувала удару струмом, вона отримувала удар струмом тільки в червоній, коли думала про синю, коли її заставили думати про синю, вона починає демонструвати цей самий фрізінг, вона починає боятися, власне, перебування в синій коробочці. Тобто це є створення таких фальшивих спогадів методом оптогенетики на прикладі тварин. Що цікаво, що нещодавно почалися роботи в іншому напрямку, в напрямку магнетогенетики. Тобто, якщо в випадку оптогенетики нам потрібно ввести оцю вірусну конструкцію, так, ін'єкцію грубо в мозок, а потім ще імплантувати оцей оптрод для того, щоб доставити світло. Тобто доволі така інвазивна методика. В даному випадку, в випадку магнетогенетики, вам достатньо ввести конструкцію, як і попередньо, ін'єкцією, так, ввести, от, зробити такий укол в мозок. А після цього не потрібно ніяких додаткових імплантацій. Ми можемо, просто змінюючи параметри магнітного поля, так, керувати активністю цих нейронів і вже робити це за допомогою якраз іншого методу, більш такого удосконаленого. Доволі перспективний метод, я думаю, поступово він буде витісняти оптогенетику. Добре, але як щодо людей? Ну, перше, що виникає, що спадає на думку, так, це те, що ну, людині такого ж не будеш робити, це неетично, всі комітети піднімаються і починаються мітинги на вулицях і так далі. Однак, вже навіть зараз йдуть розмови про те, ну і це не на рівні розмов, на рівні серйозних дій, з приводу деяких компаній, які безумовно хотіли за це взятися, про те, щоб застосовувати оптогенетичні методи на людях в важких випадках лікування деяких хвороб головного мозку. Тобто ті методи, які ми зараз робимо, ті хвороби, які ми зараз намагаємося хоч якось полегшувати їх перебіг методами електроконвульсивної терапії чи деякими іншими, так, не дуже ефективними, можливо, потенційно будуть для цього застосовувати якраз і оптогенетичні методи. Однак це спекуляції на майбутнє. А взагалі, щодо людей зараз, є інший напрямок. Тобто, мишки нам цікаві, звичайно, але вся наука така антропоцентрична, і ми намагаємося працювати на благо людей. І для того, щоб зрозуміти, яким чином можна і яким чином це роблять, тобто стирають пам'ять в людей, треба розглянути так звану теорію реконсолідації, теорію пам'яті реконсолідації. Був такий вчений психолог Бартлетт, і ну, він любив дуже жартувати над своїми студентами, але, як наслідок, дуже добре публікував потім ці статті в хороших журналах. Значить, він задав студентам от такий от малюнок, оригінал, і через певні проміжки часу просив відтворити цей малюнок на папері. Так, бачимо, що це репродукція 1, репродукція 2, репродукція 3. Бачимо, як починає образ трансформуватися. Образ трансформується, і оце 18-та репродукція. Якщо порівняти з оригіналом, то дуже складно знайти багато подібного, так, крім загальної якоїсь форми. Деталі і сенс зовсім інші. Що показав цей дослід? Цей дослід показав те, що кожен раз, коли ми пригадуємо щось, ми можемо, як в даному випадку зображено, включати туди нові і нові дані. Тобто кожен раз от гіпокамп щось пригадує, активуються оці нервові клітини в корі.
Але коли ми починаємо ще якусь нову інформацію додавати до цього спогаду, так, вона надалі теж зберігається. Тобто кожного разу, коли ми пригадуємо, йде от такий перезапис. Якщо це проаналізувати у валіді схеми, ми отримуємо якусь нову інформацію, яка переходить в короткотривалу пам'ять, а далі відбувається консолідація за допомогою гіпокампу, як я вже згадував, так? Тобто перехід із короткотривалої в довготривалу пам'ять. Але коли ми пригадуємо, ця довготривала пам'ять, довготривалий спогад, він знову переходить в короткотривалий. А потім перезаписується, реконсолідується. От такий от цикл відбувається. І на цьому етапі можна включати якісь нові дані. Тобто, якщо якийсь довготривалий спогад можна перевести в короткотривалу пам'ять, зробити його нестабільним, тоді виникає от така от ідея. Якщо заблокувати реконсолідацію, оцей перезапис спогаду, можливо, таким чином можна взагалі позбавитися якоїсь інформації в мозк. І насправді це можна зробити, теж спочатку було показано на гризунах, що є, наприклад, інгібітори білкового синтезу, це такі отрути, так, які цьому перешкоджають. Нас це не дуже цікавить, але також було показано, що електрошоком теж можна це робити. Якщо в період реконсолідації завдати гризунам якогось удару струмом, так, тоді теж не відбудеться перезапам'ятовування певного спогаду. Причому тільки цього спогаду. Інша пам'ять буде в нормі. І все ж таки ми дійшли до людей. А у 2013 році вперше цей підхід, ця методологія була використана голландськими вченими, так, і опублікована в Nature Neuroscience. Отже, що саме зробили вчені? Вони взяли пацієнтів 42 осіб, які проходять якусь шокову терапію. Тобто шокова терапія не дуже популярний метод психіатрії, але є певні захворювання, наприклад, якийсь крайній ступінь депресії, коли її застосовують. Механізм не зрозуміло, як діє, але застосовують і якісь є 50% успіху в цьому випадку. Тобто ці пацієнти, вони вже, по суті, мали отримувати якусь порцію струму, так? Значить, цим пацієнтам на певному етапі демонструють дві історії. На слайдах демонструють, озвучують дві історії з якимось емоційно-негативним забарвленням, просто емоційним забарвленням, можна сказати. Через 7 днів їх заставляють згадати одну історію. Іншу, про іншу взагалі не запитують, тобто інша там десь в них в пам'яті лежить, а про цю вони згадують. Тобто переводять із довготривалої пам'яті в короткотривалу. Так? І одразу ж після цього їм завдають удар електрошоком, так, який був запланований згідно терапії, але просто його завдають одразу після пригадування першої історії. І що цікаво, що через 24 години проводять тест на знання деталей з кожної з двох історій. Тобто з тієї, після якої, яку людина пригадувала, її після цього вдарили струмом, і тієї, яку людина не пригадувала. І що виходить, я сподіваюся, він переключиться. Окей. І що виходить? В даному випадку бачимо, що результати відповідей на тест після того, як після пригадування історії людину вдарили струмом, так, оце історія перша, після якої, значить, яку люди пригадали і після неї вдарили струмом. А це друга, яку люди не пригадували взагалі. Тест складався із 4 варіантів відповідей, із однією правильною. Тому бачимо, що в першому випадку люди пригадували в межах ймовірності. Тобто у вас завжди є шанс 25% вгадати правильну відповідь. І таким чином відповідали люди. Тобто вони забували деталі цієї історії. Натомість щодо другої історії, про яку вони тиждень не згадували, плюс один день, так, їх не били струмом після цієї історії, просто вони її не згадували. Вони набагато частіше пригадують якісь деталі. Ну і зрозуміло, якщо порівнювати з контрольними групами, тобто є ефект. Ну це нам нагадує знову ж таки ту саму історію, так, в світлому, як там, чистому сяєві світлого розуму. Так? Тобто там з героєм проводили якісь аналогічні операції. Так? Його
намагалися виманити з голови якісь спогади, перевести їх в короткотривалу пам'ять і в цей час вдаряли струмом для того, щоб порушити реконсолідацію. Тобто вже ми бачимо, що не так далеко до таких часів. Ну, правда, там дуже багато питань, про які ми можемо пізніше поговорити. Однак, це такі всі штучні методи, так? Зрозуміло, з розвитком науки ми намагаємося підвищити комфорт нашого життя і застосувати це на благо з якимись корисними цілями, не тільки корисними. Однак, про що говорить, яка основна думка із теорії реконсолідації? Основна думка – це те, що кожного разу, коли ми щось згадуємо, ми перезаписуємо цей спогад. Якщо в нас є якісь негативні спогади, ми можемо згадати їх зовсім іншими емоціями, в позитивному світлі. І вони просто перезапишуться. І не треба ніякого електрошоку, небезпечного і інших втручань. Оптогенетики теж не треба. Тому пам'ять – це не те, що сталося з нами колись. Це те, що з нами є зараз. І в нашому мозку зберігаються не всі документи нашого життя. Там зберігається тільки остання версія. Тому варто, мабуть, більше приділяти увагу тому, що є зараз, ніж тому, що було колись. А якщо ви думаєте, що ця лекція вам запам'яталася, і ви звідси щось для себе взяли, розповісте про це друзям, так? Тоді ви можете помилятися. Будь ласка, якщо запитання, немає? Я вибачаюсь, мені дружина розповідала, що Нобелівську премію за 2013 рік отримав дослідник, який якраз і досліджував механізми пам'яті. Але доповідь та премію та він отримав і проголосив, але дані засекречені. Не чули такого? Ні, насправді те все що... отримує всі люди, які отримують Нобелівські премії, ці дані не засекречені, є багато статей, я можу розповісти вам, про що була ця Нобелівська премія, чи скинути навіть статті. Тобто ні, це неправда. Ага. Насправді це все розголошується, і принаймні Нобелівські премії так хочуть. Що таке LCD і LCD там була? Ага, окей, ну це дослівно це Long Term Depression or Long Term Potentiation. Це Potentiation – це активація, а depression – це навпаки інгібування. Тобто це просто англійські терміни. Я називав це там, активація, там, гальмування чи інгібування, тобто, щоб спростити. Але це мається на увазі якраз ця суть. Ще питання? Так, будь ласка. Чи можливе блокування пам'яті вогнищевим блокуванням передачі нейромедіаторів? Ну дивіться, оцю схемку, яку я показував з активності нейрону, так? Вона, це на прикладі однієї клітини, як вони активуються. Але ж суть не в цьому. Суть в тому, що одна клітина активується і передає сигнал наступний, як я говорив так, на початку, що це ціла мережа нервових клітин. Так? Тому, звичайно, що коли ми блокуємо одну нервову клітину, вона не передасть сигнал. Тобто, по суті, це є блокування передачі нейромедіатора, блокування синапсу. Однак, в чому суть? В тому, що тут треба забезпечити специфічність до певного регіону, так? Тобто, чи навіть до певної якоїсь популяції нейронів. Тому що спогади розташовані в нашій корі, в гіпокампі, дуже дисперсно, розкидано. Клітини просто розкидані, ми не можемо зрозуміти, яка там закономірність. І дуже складно добитися того, щоб виключити саме ці нервові клітини і не залишити інші. Якщо просто виключити цілий регіон, то зрозуміло, що призведе до багатьох ускладнень. Але в цілому так, за суттю це є порушення нервової передачі. Так, будь ласка. Популяризація цієї зараз років вже триває. Популяризація? Так. Ну дивіться, в 2000-х роках, були досліджені ці білки, деякі раніше, деякі пізніше, але в середньому. В 2010-му це метод року. Так? І він активно застосовується на тваринах вже з тих часів. І я думаю, Нобелівська премія теж чекається цей метод. 2000-й це можна вважати роками відліком так, реалізації цих досліджень. Так. Дякую. Так, будь ласка.
А на цій події ми зазвичай повинні були все рівно. Ага. Повернутися на слайд. Це, по суті, доволі тільки примітивні штуки. Ми не зможемо, наприклад, змусити думати, що я відпочивав, наприклад, минулого літа не в Криму, а в Америці або щось такого. Як, наприклад, є якісь варіанти, як це ускладнювати і вдосконалювати, щоб не тільки примітивно, а більш штучних? Дивіться. В чому тут проблема? Проблема в тому, що ми не можемо дізнатися, про що миша думає. Погодьтесь. Тому нам треба використовувати такі примітивні моделі, так? Тобто ми заставляємо її думати про той ящик. Але ці експерименти, вони демонструють принцип, що ми можемо знайти якусь групу клітин в мозку, які відповідають за щось, за специфічний спогад. Так, її активувати або навпаки гальмувати. Тому цілком можливо, що якби застосовувалася оптогенетика по відношенню до людей, ну, там багато проблем виникає, і інвазивних, і етичних, так? Але аналогічно мозок людини просто складніший там декілька разів. Але принцип той самий. Якщо ми зможемо ідентифікувати в мозку людини групу клітин, які відповідають за спогади про відпочинок в Криму, і її виключити, тоді ви забудете. Так, будь ласка. Скажите, пожалуйста, зачем вирус присоединяется к молекуле белка, если вы вводите, ну, не вы, допустим, метод инвазивный, если и так вводится вещество в головной мозг? И второй вопрос, существует ли описание на сайтах аллергических реакций, потому что как бы мозг не воспринимает белковые молекулы хорошо? Окей, смотрите, во-первых, до вируса приеднуется не белок, а генетичний конструкт, тобто плазміда, ну, ДНК, так, з якої буде синтезуватися цей білок вже в клітині. Там ставиться відповідний промотор, щоб він синтезувався, неважливо. Для чого це робиться в вірусі? Ви вражаєте навіть ін'єкцію якусь конкретну частину мозку, конкретну популяцію, якийсь набір нервових клітин. І ви хочете, щоб декілька цих, ну, декілька, оця мережа тільки отримала цю інформацію. Так вам ж не треба весь мозок заражати. Так можна дати понюхати оцей якусь ін'єкцію, якусь есенцію з вірусом і все. І можна доставити таким чином заразити весь мозок, не тільки клітини мозку цим вірусом і так далі. Вам потрібно забезпечити специфічність в конкретному регіоні, конкретні якісь клітини, щоб саме в них був цей білок. От тому важливо. Важливо мати отакий вектор вірусний. А віруси, вони часто застосовуються, вони знешкоджені. Це не ті віруси, які там нас викликають у нас хвороби, так? Вони знешкоджені спеціально для цього, використовуються теж в генотерапії, поки що не популярні. Вони дозволяють якраз розмножувати якусь цю конструкцію і в підсумку отримати білок в більшій популяції клітин. Ну, тобто точково, але чуть-чуть більше, так? І друге питання було щодо того... Алергічних реакцій. Алергічних реакцій. Тобто за рахунок того, що знешкоджені віруси, так, це перша така, перший захід, який це попереджає. Потім, щодо мозку, все ж таки ми доставляємо прямо в мозок цю конструкцію. І алергії, ви знаєте, мабуть, про гематоенцефалічний бар'єр. Дуже багато імунних клітин, вони не потрапляють до мозку. Там є мікроглія, свої імунні клітини, так? Однак алергічна реакція, принаймні, я не бачив репортажів, ну, статей, які б говорили про це. Вірус підконтрольний, його можна уничтожити чи ні? Ну, дивіться, вірус розмножується в клітині, так? Тобто, ви його можете знищити в клітині самі. Але зараз розробляються віруси, які можна буде контролювати і інактивувати. В даному випадку ще ні, на тваринах ми робимо, ну, як підконтрольний. Єдиний контроль – це те, що ми ставимо цей промотор і генетичну конструкцію. Цим ми забезпечуємо, що цей ген буде тільки в цих клітинах нароблятися, так? А в інших клітинах не буде. Оце контроль, який зараз використовується. Просто діло в тому, що якщо вірус мутирує, то є така вероятність, то, що він може мутирувати. Мы скажем, хватит, мы не хотим участвовать в этом эксперименте, исправить ситуацию. На мышах это не жалко, но когда будут участвовать люди в этом, тогда существует необходимость кнопки стоп. Да, ну, насамперед, в цих вірусів будь-які гени, пов'язані з патологічними процесами, вони видалені. Так? Там залишаються ті гени, які потрібні для того, щоб вірус проникав від однієї клітини до іншої і так далі. Тобто патологічний процес він не повинен запускати. Навіть на мишах. Так, ще запитання? Так,
окей, блокування пам'яті це все круто, а як на рахунок відновлення пам'яті при серйозних амнезіях, можна активізувати? Ну тут проблема в тому, бачите, що ми не зовсім знаємо, що відбувається, коли ми забуваємо. Є на це два погляди. Перший погляд – це те, що спогади, то є нервові клітини, які за це відповідають, вони є в мозку, але ми втрачаємо свідомий доступ до них. Тобто ми не можемо до них достукатися, так скажемо, свідомо. Так? Ну, інша теорія – це те, що просто зникають вони. І в такому випадку взагалі все дуже печально, і якби ми не зможемо відновити ці спогади. Поки що підходів, які б дозволяли відновлювати пам'ять якось напрямлено, так, якийсь конкретний спогад, немає. Тому що навіть в випадку реконсолідації людині потрібно згадати, так, і потім ми можемо якось модифікувати той чи інший спогад. А як достукатися до спогаду, до якого немає там свідомого доступу, і який був дуже-дуже давно, це теж велика проблема. Навіть ці експерименти з історіями на людях, це тиждень, тривалість тиждень. Невідомо, чи спогади набагато давніші теж будуть видалятися таким чином. Ну, це не етично робити, але все ж. Варто так перевіряти. Тому зараз немає таких підходів, які б дозволяли напрямлено відновлювати якийсь один спогад. Так, ще запитання, будь ласка. Чи проводили спроби передачі спогадів від одного чоловіка? Дуже гарне питання, дякую. Дивіться, справа в тому, що наш мозок у великій мірі ідіосинкратичний. Що це означає? Що мої нейрони, нервові клітини, які активуються при згадці слова «мама» і ваші, це зовсім інші. Зрозуміло, у нас різні асоціації з цим словом. Тому складно ідентифікувати в мозку якісь конкретні зони, які будуть відповідати за саме це слово, за саме ці асоціації. Тому що активується дуже багато, дуже велика така мережа. І вона індивідуальна в кожної особи. Однак нещодавно вийшла стаття про те, що намагалися з допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії в людини все ж таки картувати мозок. Там давали різні слова і дивилися, яка зона найбільше активується в мозку. От, тобто є якісь перші кроки в цьому напрямку, вони, щоправда, ще в самому початку. А між мишами як це зробити, тобто це теж індивідуальність. Миші теж індивідуальні, це факт. Тобто, хай буде, ми такі експерименти з ними проводимо, однак мозок однієї миші, іншої все ж таки відрізняється. У нас є деякий генетичний детермінізм, генетично визначена структура мозку. Але є зони, які дуже сильно варіюють, той самий гіпокамп. Там таке рандомне кодування, то рандомна активація якихось клітин. Ми не можемо сказати, що при отриманні якоїсь конкретної інформації саме ця клітина буде активована. От. Або ми просто ще не знаємо, які закономірності цим керують. Тому не було таких спроб. Так було. Що, крім сну, гарно впливає на скріплення мережі, на консолідацію? Я так зрозумів, правильно, що консолідація – це із короткотривалого у довготривалого. Що, крім сну, впливає на закріплення? Так, сон насправді дуже важлива штука, так, і це одна із функцій. Я люблю зекономити трошки. Це одна із функцій. Крім сну, це можуть бути фактори, які опосередковано впливає. Наприклад, це емоції. Якщо, це вже давно відомий не феномен, явище навіть, якщо ми отримуємо якусь інформацію емоційно насичену, нам набагато простіше її запам'ятати. І є мережі, які за це відповідають, вони знайдені, як переживання позитивних емоцій, таку модулюючу функцію виконує на пам'ять. Тобто підсилює запам'ятовування. Це перше. Потім навіть ті самі заняття спортом, вони посилюють оксигенацію, так, тобто доставку кисню в мозок, тобто такі опосередковані фактори є. Зрозуміло, харчування, якщо у вас будуть хвороби, які зв'язані, атеросклероз той самий, теж оксигенація буде порушуватися. Такі фактори, які загального такого спрямування, якихось специфічних, не знаю. Там ще запитання? Так, будь ласка. Давайте, у мене таке запитання, скільки часу займає процес переведення короткотривалу з довготривалу пам'ять, аби не був задіяний гіпокамп,
І друге питання. Ви сказали, що довготривала пам'ять не залучена у витягування довготривалих спогадів, але процес реконсолідації нам каже, що довготривалі спогади переходять в короткотривалі, вичерпання я зрозуміла. Добре, дякую. Отже, перше за 4 години – це нормально. І консолідація, вона ж не тільки під час сну відбувається. Під час сну вона найактивніше відбувається. Але вона відбувається, коли от я зараз з вами спілкуюся, у мене там консолідація чогось іде. Вчорашнього чи сьогоднішнього вранці, так? Тобто тут складно часові рамки встановити. Але 24 години бачимо, що такий відрізок присутній. І друге питання щодо... Ви сказали, що довготривала пам'ять, не бере участь у відтворенні. Так, наприклад, пацієнтів, які втрачають здатність згадувати короткотривалу пам'ять, у них зберігається лише довготривала пам'ять. Але ж процес консолідації довгів нам, що довготривала пам'ять переводиться в короткочасну. Тобто, значить, не задіяний гіпокамп. Так, це тільки для дуже старих спогадів. Тобто, коли зв'язки між нервовими клітинами в корі настільки міцні, що при активації якогось одного нейрона, невеличкої групи, активується вся мережа нейронів. Тоді це можливо, так. Але це не досліджено. Це показано, що таке є. Однак тут навіть складно підібрати якийсь методологічний концепт, методологічний підхід, як це дослідити. Тому, тим більше на людях це. Так, будь ласка. Во-первых, я хотел вас поблагодарить за замечательную лекцию, замечательный доклад, и он называется «Про стирание памяти». Меня прежде всего обрадовало то, что это первый шаг к созданию порта «Компьютер-мозг». И неважно, что мы будем работать только лишь с памятью, это есть перевод сигнала 1.0, как бы световой пучок работает или не работает, в нервный импульс. И это чудо, ребята. Дякую.